Всім привіт, з вами знову Юрій. Показую вам відео нашого подрібнювача для віток по типу гризні. Ось такі ми нарубали віточки. Ось діаметр, ось даже сучок видно. Воно його собі шлоп перелизало. Так чи так. Діаметри сантиметрів 7 є. Або ось така чурочка. Діаметром 7 см точно є. Це маленькі, маленькі, ось такі воно їх рубає. Ось така фракція виходить. Ось такий сучок рубає тільки так. Двигун навіть не напинається. Ось біля сучка, сюди раз-раз-раз і обламало. Так що, кого цікавить, питайте, замовляйте, чекайте наше наступне відео.